Доброго дня усім, з вами Іван Мацокін. Сьогодні я вам розповім, як використовувати нейромережу Midjourney та як генерувати зображення в ній. Для цього ми зайдемо на сайт Midjourney. Ось він. І натиснемо Join the Beta. Треба відмітити, що Midjourney, нейромережа Midjourney працює тільки за допомогою програми Discord. Перейдемо в Discord. І ось так виглядає іконка цієї мережі. Ось у цих кімнатах ви можете генерувати зображення. Це робиться таким чином. Ви вибираєте команду Imagine та вводите те, що ви хочете, щоб програма показала. Важлива інформація, все, що ви хочете написати, має бути написано на англійській мові. Є один нюанс. Це те, що ви будете створювати, можуть побачити інші люди. І якщо ви хочете створювати у приватному режимі ці фотографії, то ви можете зробити свій сервер і додати боти Midjourney на свій сервер. Для цього натискаємо «Додати сервер», «Створити власний» для мене та моїх друзів. Можете назвати якось «Створити». Та натискаємо то, щоб додати бота, потрібно зайти знову на Midjourney і знайти бота. Midjourney bot. Далі додати на сервер, вибрати сервер. І продовжити. Авторизувати. І тепер на нашому сайті, сервері є бот нейромережі. І тепер у своїй приватній кімнаті ви можете генерувати своє зображення. Давайте створимо одну картину. Якщо вам сподобалася одна із цих картин, ви можете вибрати, ви можете нажати на кнопку з літерою У. І тоді система вам видасть покращену версію цієї картини. Ну, наприклад, третя. І воно буде це генерувати якийсь час. Якщо вам сподобалася картина, але ви хочете щось додати, вам потрібно натиснути кнопку, де є буква В англійська. Ну, мабуть, натиснемо V2.
Ось ми бачимо, що система починає працювати. Якщо вам зовсім не подобається картина, то ви можете натиснути кнопку з цим знаком. А ось і наша картина. Ви можете її відкрити у браузері та завантажити на свій комп'ютер. Сподіваюсь, це було корисно для вас. До зустрічі. Гарного дня і до зустрічі.